У Вінниці два друга ветерана російсько-української війни відкрили піцерію, де можна не лише смачно попоїсти, але й придбати гостинець для захисників, які нині в госпіталі. Більше розповість Максим Березюк. Ветерани російсько-української війни, вінничанин Олександр Грамарчук та Микола Новіков з Луганська відкрили піцерію у Вінниці. У закладі працюють переважно переселенці. Поки власники на війні, за усе відповідає керуючий. Ветерано-піца – частина великої мережі. Перший такий заклад з'явився у Києві в 2016 році. Франшизу кладати тільки учасники бойових дій, ті, хто були в АТО або зараз знаходяться в бойових діях. То тільки вони можуть кладати франшизу, по-іншому ніяк. Відкрити заклад у Вінниці військові планували наприкінці лютого, але з початком повномасштабного наступу пішли на фронт. Завершили справу родини ветеранів. У команді – піцейоли, офіціанти, бармени, баристи, заготівельники. У меню близько 30 видів піци. Є вегетаріанські, десертні та класичні. Продукція загалом приїжджає, це з Італії, ось всі ковбаси, шинка та інше. Майже все це з Італії. Ось якісь продукти ми закупляємо, такі як овочі, звісно, це українське, ось, але загалом на продуктах ми не економимо. Найбільш популярна серед відвідувачів – піца одуванчик. Багато м'яса різного, гриби та цибуля. На вершковій основі одна з найпопулярніших, бо, напевно, дуже ситна. Це власна назва, тому що позивні є в власника всіх франшиз Леоніда Остальцева «Одуванчик». І вона так називається в честь нього. Тому питаються, чому не «Кульбаба», а «Одуванчик». А в нього позивний «Одуванчик», і тому піц так називається. За тиждень роботи заклад вже має своїх прихильників. Я вже декілька років чекав, щоб в Вінниці відкрилися саме цей заклад. Так як знаю, в Україні він вже був відкритий. Знаю, що тут буде якісно, ну і відкрив його мій хороший побратим, товариш Олександр. Хотів вже завітати і скуштувати сам. Його відкрив мій побратим, тому що я служу з ним в одній частині. І я знала, що коли я повернусь у Вінницю, я обов'язково прийду сюди. Мого чоловіка 2 дні відпустки, всього він також воює. Я йому сказала, що я хочу пригостити тебе ветеранською піцею. Для учасників бойових дій у закладі діють знижки. Піцерія працює також як соціальний проєкт. Тут діє система підвісних піц. Коли хтось платить за піцу, але її не забирає. Натомість власники відправлятимуть їх у шпиталь для поранених захисників. В день буває піц підвішений, ну, може, 1, 2, 3, 5. Не те, коли є, хто прийде, коли. До благородної справи долучився і творчий колектив нашого телеканалу. Ці піци сьогодні будуть відправлені пораненим у шпиталь, як символ вдячності за справу, що вони роблять. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.